Привіт! Як ви, можливо, знаєте, моїм тимчасовим домом в останні місяці був Львів. І за цей час в мене накопичилось, про що я хотів би з вами поговорити. Але насамперед не про архітектуру чи улюблені заклади в центрі, а про те, як місто адаптувалось до цих темних часів. І також про людей, які кожен на своєму фронті намагаються бути максимально корисними. Типа всіх. Тож так, це буде не зовсім традиційний тревел-блог з сансетішними, а скоріше такий міні-ютубний літопис цього міста в цей період. І на тлі свого тимчасово переселенського досвіду хотів би розпочати це відео з невеличкої рубрики з такою клікбейтно-провокаційною назвою «Що не так зі Львовом?». До речі, якщо я назвав так не тільки рубрику, а й все це відео, то сорянчик – це такий соціальний експеримент, щоб з'ясувати, чи справді така негативна назва приверне більше уваги ютубоглядачів. Отже, в цій рубриці я міг би відкатись на якісь питання урбаністики чи незвичну мені систему транспорту, але насправді хотів поговорити на одну актуальну соціальну тему. І це ціни на житло. 2 тижні тому мій друг подзвонив за оголошенням, де було вказано 8 тисяч, а по телефону йому сказали 24 тисячі. Але чи варто екстраполювати таку жадібність на усе місто або увесь регіон в цілому? На мій погляд, точно ні. Тому що уявімо зворотню ситуацію, і це б Польща з'їхала з глузду і вторглася б з заходу. І люди звідси вимушені були б тікати десь до Харкова. І я певен, що в такій ситуації в нас знайшлось би чимало предпринимателів, які б вирішили, що їх бабусіна халабуда десь на Рогані зараз принесе їм увесь бабосік світу. Ба більше, в тій самій Польщі, яка зараз надавала дуже багато допомоги, знаходяться унікуми, які, дізнавшись, що наші волонтери зараз шукають позашляховики для армії, підвищують ціни на свій металобрухт, який вони до того просто роками не могли продати. Тому закриємо цей пункт таким філософським висновком про те, що жлобське мародерство не має кордонів. І поговоримо краще про те, що зі Львовом так. І почнемо ми з, на мій погляд, найважливішого місця у Львові. І адже це відео не про туризм, це, звісно, не площа Ринок. Отже, з самого початку вторгнення Львівський вокзал став справжнім тиловим хабом. Лише за перший місяць війни через нього прийшло близько 500 000 переселенців. Вони тут же отримували дуже багато допомоги від волонтерів і потягами чи автобусами вирушали у найрізноманітніших напрямках. Наприклад, ось на цьому автобусі 20 годин з Осло їхали небайдужі норвежці, щоб евакуювати біженців до своєї казкової країни. We made a group in Facebook in like a movement. Hi, we have to do something. And there's people with charity that have donated money so we can be able to bring 2 buses down here to pick up people for free. There's a lot of people in Norway that's also is helping to offer their spare apartment if they have like a spare house, a spare apartment or things like this for the Ukrainian people. За мирних часів це для багатьох була б прям подорож мрії. Втім, не у всіх було бажання чи можливість їхати за кордон. І з тим, щоб розмістити необсяжну кількість людей, що залишились у місті, допомагали і допомагають, м'яко кажучи, непрофільні установи. Мене звати Микола Брич, я є викладачом Національного університету Львівська політехніка. Тут є старшим волонтером в корпусах Львівської політехніки, 2 корпуси з фізичного виховання, де розміщені переселенці. Вони приїжджають з вокзалу, так, вони їдуть на арену Львів, або йдуть в львівські адміністрації районів, тобто це може бути Сихівська, може бути Галицька, і вони тоді дають направлення до нас. Видовище того, як спортивні простори та знаряддя використовуються для потреб біженців, дуже антиутопічне, при цьому обнадійливе. Зокрема тим, що тут нерідко можна побачити людей, які, незважаючи на ці нехілтонівські умови, скажімо так, залишаються тут зі своїми улюбленцями, яких вони до того змогли вивезти із найпекельніших місць. Так вона повернулась не лицом, кстати. Давай порадуйся. Ой, клас. Давай, будь, надо, А звідки це ви її... З Попасної. З Попасної? Вона у нас бойова. Так що... А ось цього метиса хаски з дворнягою хазяїн встиг вивезти з собою з Маріуполя.
А ця пихата персидська морда евакуювалась разом із хазяйкою потягом з Краматорська за день до того самого трагічного обстрілу вокзалу. Незважаючи на те, що місце розраховано на короткострокове перебування, подекуди людям доводиться залишатись тут тижнями, бо далі просто немає куди їхати. І окрім просто розміщення, перед співробітниками та студентами університету постає задача забезпечення тут якогось побуту. В нас тут в двох залах є 3 зміни, де люди, ну, тобто, скажімо так, по графіку йдуть з 8 до 8, 12 годин перебувають тут. Тобто і виконують багато якої роботи. Тобто, скажімо так, від питання тої ж самої стірки, та роздачі їжі, слідкування в залах за порядком. Це беруть на себе студенти? Так. Коли сказали евакуюватися людям з Донецької і Луганської області, і перед тим, як сказали, у нас жило приблизно 200 людей, 150-200, а після цього у нас був дуже великий наплив людей, і в нас жило близько 500. І тоді у нас почались проблеми майже зі всім. У нас не було деяких речей, люди спали, складували постіль замість подушки, бо у нас були проблеми з подушками, але потім привезли оці контейнери, що від Польщі, і туди переселились більшість людей. А з квітня у Львові працюють декілька міні-містечок із модульних домів, які привезли сюди з Польщі і зібрали прямо на місці. Тут є загальна кухня, душові, туалети і в цілому умови перебування – це помітне покращення в порівнянні з підлогами спортзалів. Всередині такі меблі з ДСП, стільці, столи, шафи. Жити можна, навіть таке собі хюге на мінімалках. Також, окрім розселення людей з небезпечних регіонів, постала задача відправлення гуманітарки у зворотньому напрямку. І загально відомо, що цим видом діяльності почали займатися волонтери із найрізноманітнішими резюме. Наша команда, яка раніше робили рейви, просто збирали і почали робити гуманітарку, бо сидіти, нічого не робити – це неправильно. Замість рейвів ви зараз возите гуманітарку? Так. Рейви у Львові робили? Так, навіть амбасадори називаються, нічні амбасадори. Слухай, а скільки вже ви відправили? Десь 28 фур вже. Таких контрастних перепрофілювань було чимало по всій країні. Організатори концертів вантажать консерви та корм для тварин на Харків, а замість того, щоб домовлятись з діджеями про виступ, з'ясовують, як можна зробити неможливе і доставити ліки за адресою. А підвальне приміщення, в якому вони проводили деякі свої вечірки, зараз грає роль, мабуть, найстильнішого бомбосховища у центрі Львова. В Україні є такий національний вид спорту – приганяти тачки з Європи. І цей дуже цінний скіл став у пригоді під час війни. І ось Юра, він автомобільний журналіст, займається зараз тим, що, власне, шукає та приганяє усілякі пекельні тачки з Європи. Для того, щоб зрозуміти всю агентурну мережу, треба здати дуже багато паролей і явок, але є люди у Європі, які шукають автомобіль. Є загін Зозульки, це дівчатка, які перевозять, власне, їх через кордон, а я тут приймаю, фарбую, роблю сервіс і відправляю на Збройні Сили. І це все з донатів найпрекрасніших людей, які підписані на мене ось по цьому інстаграму. Слухай, може, ти ж автомобільний журналіст? Так. Може, якось скажи щось на автомобільно-журналістському. Отже, пані і панове, перед нами 3 автомобілі для Збройних сил України. Так стало, що все це 3 Нісани. Бо Нісан колись робив правильні позашляхові рамні автомобілі. В нас турбодизельні двигуни, в нас позашляхова АТшна гума, в нас понижайка всюди є, але вам це точно не потрібно, це мої автомобільні терміни. А вам треба знати, що ці авто зовсім скоро будуть боронити нашу з вами країну. До речі, щодо пересування Європою на автомобілі. Якщо ви зараз там знаходитесь або плануєте виїхати, чи то у волонтерських справах, чи то просто з родиною, то майте на увазі, що з квітня поновили вимогу мати зелену картку. Це такий вид страхування, який у випадку, якщо ви влупитесь в чиюсь машину, потрапите в ДТП, відшкодує всі збитки. І оформити собі таку штуку дуже зручно на онлайн-агрегаторі страхувань Hotline Finance. Там все дуже просто. Заходите на сайт, вбивайте параметр пошуку і за 5 хвилин заповнюєте всі дані, оплачуєте і отримуєте страховий поліс собі на емейл. 2 важливих моменти. По-перше, оформити його не пізно, якщо ви вже знаходитесь в Європі, а по-друге, не забувайте про мій промокод
ось він, для того, щоб отримати 10% знижки. Посилання на Hotline Finance разом із текстом промокоду, щоб скопіювати, як завжди, лежать у описі цього відео. І так, це комерційна інтеграція, і 50% від прибутку з неї я відправлю своїм знайомим волонтерам, які продовжують збирати кошти на всілякі вкрай необхідні речі. Увесь цей двіж не обмежується лише позашляховиками. Волонтери знаходять та приганяють дуже рідкісні та вкрай необхідні одиниці техніки. 26 швидких приїхало з Великої Британії, купили одні хороші люди у Львові в якогось британського фонду, а моя задача була їх перевезти з Польщі до України і тут у Львові зробити їм сервіс, відправити на 26 різних медичних закладів. Це госпіталя, це хлопці, які займаються прямо на фронті вивозом поранених. І, власне, ми їх робимо сервіс і відправляємо. Їх було вже багато, тут залишається все менше і менше. І ми тішимося з того, що їх в нас менше, а там більше. Ми мусимо розуміти, що вони всі вже списані з британської роботи, відповідно, в них 200 плюс тисяч миль в кожного пробігу, тому ми мали проблеми із щепленнями, з коробками, із двигунами, але все це робиться тут на місці, де, дай Бог, мирний час поки що, щоб там була абсолютно бойова повна машина. Оп, бачите? Чувак, з них кемпери зробити, Я серйозно? Прямо з швидкої кемпер зробити? Так, дивись, в тебе все готово. Просто саме обладнання. Тумбочки в тебе є. Ну, красиво, все, пластик, мити легко. Прям ідеальний кемпер. Буде після перемоги. Правильно? Правильно. Світло дайте! Окрім волонтерства, одним із, скажімо так, трендів цих часів стала адаптація бізнесів до військових потреб. І у Львові така адаптація іноді відбувається у самих неочікуваних місцях. Мене звуть Настя. Раніше я займалась пошиттям слінгів, рюкзачків, переносок для дітей, в яких батьки можуть носити дитину на собі. А зараз займаюся пошиттям тактичних розвантажень для військових, бо це зараз актуальніше. Конструкція досить схожа. Ми віддаємо їх безкоштовно переважно, і якщо люди мають можливість компенсувати ту вартість, яку ми витрачаємо, то це круто. Ми називаємо цю ціну, є можливість оплатити, класно, нема, то нічого страшного. На одну таку переноску ми на одне розвантаження ми витрачаємо приблизно 850 гривень. Сюди входить вартість тканини, матеріалів усіх і вартість роботи швей. Швей ми стараємося забезпечувати роботою і оплачувати її, тому що зараз непростий час. У нас працюють переселенки і двоє жінок зі Львова, які втратили роботу. Я не випадково прийшов до цього виробництва, тому що сюди після тимчасового переїзду до Львова влаштувалась працювати моя мама. Як представник тревел-блогерського цеху, я не маю особливих проблем з тим, щоб переїхати навіть на невизначений термін до іншого міста, тому що іноді мій рюкзак для мандрів чимось нагадує рюкзак біженця. Але я розумію, що для людей, які дуже сильно прив'язані до свого дому, особливо для людей старшого покоління, такі життєві обставини – це величезний стрес. І я, якщо чесно, і гадки не маю, як правильно допомогти в цьому питанні, і мого мізерного рівня емпатії вистачає лише на те, щоб сказати щось типу «все буде нормально, повернемось скоро, віримо в ЗСУ, та й взагалі Львів дуже файне місто, насолоджуйся тим, що зараз тут знаходишся». Але я розумію, що це, м'яко кажучи, не найефективніша психологічна допомога. І мені здається, що можливість знайти якусь корисну працю або якесь постійне заняття – це найефективніший засіб, щоб увесь час не думати про те, що сюди довелося переїхати від обстрілів в себе на районі. Але, на жаль, вибухи у Львові лунають не лише з екранів чи динаміків. У місті було декілька ракетних ударів із жертвами серед цивільного населення. А про те, що на Сході йдуть активні бойові дії, нагадують не тільки воєнні плекати, а й церемонії прощання з воїнами, що віддали своє життя за нашу країну.
Загиблих бійців ховають на території Личаківського цвинтаря на полі почесних поховань номер 76, яке ще з 14-го року більш відоме як Меморіал героїв російсько-української війни. Сам Личаківський цвинтар – це єдине місце, про яке хотів би трохи поговорити окремо. І це не тому, що які часи такі пам'ятки, а тому, що це насправді дуже визначне і красиве місце. Це один з найстаріших муніципальних цвинтарів Європи, і зараз він знаходиться в статусі архітектурного заповідника. Його було відкрито в кінці 18 століття, і з того часу тут було здійснено понад 300 тисяч поховань. І тут знаходиться дуже багато архітектури за весь цей період. Каплиці і сімейні гробівниці Австро-Угорщини, місця поховань українських митців і величні воєнні меморіали. З них найбільше враження з архітектурної точки зору призвів польський військовий цвинтар, який було знищено за часів радянської влади і відреставровано в 2005-му. Але найяскравішим спогадом цієї прогулянки, якщо таке формулювання тут доречно, стало те, що попід цвинтарем знаходиться футбольне поле. І ось ця картина жвавого тренування дитячої футбольної команди на тлі кам'яних плит стала для мене наче уособленням вислову про те, що життя обов'язково переможе смерть. І треба не забувати продовжувати насолоджуватись невеличкими радощами життя. Такими, як, наприклад, просто вийти і прогулятись центром міста під час заходу сонця. Або з'їсти неймовірний грецький гірос у центрі, а потім не полінитись вийти зі свого маєтку на легку компенсаційну фізкультурку. Пробігати всю Сансетішну я ще не в змозі, на жаль. Але в чому тут моя основна думка? Якщо ви вважаєте, що не дуже зараз корисні для суспільства, то хоча б намагайтесь бути корисними самі для себе. Ось така от фізкультурна філософія. Але в 22-му році, слава Ілону Маску, приносити користь можна не тільки фізично десь волонтерячи, а й за чашкою чаю в себе в кухні, так би мовити, в лавах диванно-медійних військ. Або не на дивані, а в себе в YouTube-студії. І це такий ненав'язливий перехід на сегмент про львівських крієйторів в ці часи. Отже, під час війни всі намагаються бути корисними на тому фронті, на якому вони найбільш ефективні. І ось Діма Малеєв кожного дня робить стріми на своєму каналі, на якому він збирає донати та кличе різних цікавих гостей. В нас проходять стріми у вівторок, четвер і п'ятницю. Вівторок наш шоу «Путін вмер». Ми з друзями розганяємо про різні новини. А в четвер-п'ятницю запрошуємо різних людей. В нас і от на цих стрімах ми збираємо донати для маленьких волонтерів, яким потім передаємо ці гроші. А хто до вас приходить? Віталій Гордієнко був з загону кіноманів. В нас був Сеня Триноженко, це чемпіон світу з Counter-Strike. А сьогодні буде акторка фільмів для дорослих. Ух ти. А що за акторка? Мене друг тільки що написав, питає. Джозефіна Джексон доволі відома акторка на теренах різних закордонних хабів. А зараз замість зйомок повернулась до Львова і приймає участь у інформаційному фронті. Ну,
моя допомога насправді не є великою. Я стараюся допомагати фінансово і також в розповсюдженні правдивої інформації, так як в мене дуже велика іноземна аудиторія і, напевно, вона багато чого не знає і важливо до неї донести іменно правду, що тут відбувається. Окремо в своїх соцмережах я збираю з Монобанку, там в них є офіційний збір коштів, а в себе окремо в OnlyFans я ще додатково збираю, у мене є пост, там де можна задонатити. Супер, дуже дякую тобі від всіх, у кого є принаймні одна рука. Будь ласка. Зі студії Діми прямуємо до парку Франка, де зустрінемось з одним із найпомітніших митців нашого медіафронту. Так, це в нас хрещений батько українського кінообзорчого ютубу Віталік Гордієнко, який за часів війни просто виріс на 150к, тому що робить правильні речі. Просто роблю, будемо вважати, прикольні речі, а не неправильні, бо правильні воно, знаєш, так ніби дуже правильно. Канал Віталіка називається «Загін кіноманів», і на ньому він робить контент, відповідно, пов'язаний з кіно. І після початку вторгнення він зробив декілька творів про те, як Росія показує Україну та її історію в своїх художніх фільмах. І ці відео мали дуже гучний і цілком заслугований успіх. Бо зараз дуже важливо показувати, знаєш, людям, як це працювало раніше, як це працює зараз. І мені здається, такого контенту мало, який не в радикальний спосіб, бо привіт, Тетяна Микитенко. Це як то Рагулівна? Рагулівна, так. Ну вона так, знаєш, типу всіх... Я люблю її, насправді. Тобто все те, що вона говорить, це все мої думки. Просто я намагаюся побудувати довіру до себе, і тоді на основі фактів якихось... Бо я розумію обидва табори, розумієш? Тобто я достатньо розумію, чому люди дивляться російський контент. Я намагаюся якось втертися в довіру і пояснити, чому це не ок зараз. Не? В принципі, в майбутньому я би хотів, аби українці могли спокійно дивитися російський контент без оцього, типу, ой, я поганий, знаєш, щось я роблю не так, блін, але цікаво ж, блін, гляну це. І читати їхню літературу і слухати. Але це має бути не ми вчитали Достоєвського, але не знаємо нічого з Тютюнника, знаєш? Ми маємо знати і базуватися, база, фундамент має бути український, а далі там Польща, Росія, Литва, все має бути на рівних. І на тему пошуку українського контенту я не міг не запитати у людини, яка начебто не перший день в цьому, про його улюблені українські, відповідно, фільми, тому що я в цій темі зовсім не обізнаний. Давай так, співає Івано-Франківськ теплокомуненерго. Це комедія? Ні, це документальний фільм про Івано-Франківськ теплокомуненерго, про те, як вони співають, вокальний хор у них є, і вони співають. Це прекрасна документалка з комедійними вставками, але водночас і з такими, типу, драматичними речами. І, дуже цікаво, подивіться, будь ласка. «Додому» фільм, це дуже актуальне зараз кіно. Наріман Алієв, кримський татарин, історія повернення кримських татар додому, і вона зараз дуже нам. Бо це в українському контексті теж знято. Мої думки тихі, це мейнстрім. Так, «Герой мого часу». Герой мого часу. Тоня Ноябрьова зняла це кіно. Припутні. Серйозно, «Стоп, земля», хоча це така на грані серйозно. «Стоп, земля» — це підлітковий такий, період більше розповідь. Я можу тобі довго розказувати фільми. Я це топ-5. Топ-5. Давай такого. Як твій улюблений Дудь. Мій улюблений. Чому? Ладно, тоді давай такого. Співаємо Івано-Франківське, значить, «Додому», «Мої думки тихі», «Стоп, земля» і... «Кіборги» давай. «Кіборги». Да. Це є дубль, все. Супер. Деякі жанри ютубного контенту виявились не такими затребуваними під час війни, але все ж таки ось мої колеги із травелбложного цеху, це Ольга та Макс. Правильно сказав? Ти Ольга, ти Макс. Я Макс, так. Окей. Які знімають зазвичай тревел, а зараз були змушені адаптуватись до нинішніх реалій. Ми зустрілись трохи поспілкуватись, бо в нас виникла майже ідентична дилема з приводу того, чи буде зараз доречний якийсь мандрівницький контент.
Ну чекай, поки ти почнеш, ти не починаєш, і я починаю говорити. Так що ми зняли серію до війни, яка мала вийти 24 лютого. Ми її залили на YouTube, встановили таймер, що вона має вийти. 23-го залили, 24-го ввечері мала вийти. Так. І це було б таким би фейлом, якби вона реально вийшла, і ми просто встигли її вимкнути. Так. А в нас в 3-й годині дня, 24 числа, літак в Бахрейн, ми мали летіти знімати, якраз поставили таймер, щоб серія за цей час виклалась. І ми довго думали, що ж з цією серією робити, тому що ми знімали дуже класні місця, знімали класних людей. І мені було так шкода, що ця серія не вийде. І десь через 3 тижні після війни ми виклали такі, що так не в тему, окей. Ми боялись дуже сильно. Ми капець як боялись, тому що ми думали, зараз тупо тонни хейту, знаєш, отак от на голови. Виявилось, що все навпаки, люди пишуть, Стільки позитивних коментарів ми не отримали на жодну з серій. Дійсно, люди писали, ой, дякуємо, ми хоча б на 30 хвилин переключились, полюбувались нашою мирною Україною, згадали, як це. І ми так подумали, вау, тобто вони вірять в те, що все буде добре, все буде класно, нам є за що боротись і є куди будувати плани. І ми зрозуміли, що виявляється, що наш канал – це такий от психолог. Психолог для людей, який виручає морально. Але ще більш важлива соціальна медіамісія – це доносити інформацію до закордонних глядачів. Бо бачите, яка ситуація. На початку війни у Львові було стільки іноземних журналістів, що навіть ходив жарт про те, що на CNN зараз потрапити легше, ніж на ТРК Львів. Але з часом їх інтерес і, відповідно, кількість знижались, і естафету з підтримання України в західному медіаполі частково прийняли українські блогери. Я зараз працюю на ABC, це один з найпотужніших американських каналів. І моя задача заключається в тому, я моніторю всі українські новини, вибираю з них найголовніше, перевіряю на фейки, зв'язуюсь з першоджерелом, чи дійсно це відбулося, чи не відбулося, тому що фейків зараз капець скільки багато. І часто люди постять, перепощують, інформація змінюється, і від тієї першої правди вже нічого не лишається. То от я все це перевіряю, відправляю в Штати, і от завдяки роботі, насправді, величезної команди, я ж не один, ясна справа. Зараз у Штатах новини починаються з України, і це дуже класно. Завдяки тому, що люди знають про правду в Україні. І вони тоді, у вас таке горе, давайте ми вам допоможемо. І от ми маємо це посилювати. І такий перехід на український прапор. О, тільки щось він літер. Але, звісно, на медіафронті бувають і свої, відповідно, медіавтрати. Ось, наприклад, Христя, яка нещодавно втратила свій інстаграм-аккаунт на майже 50 тисяч підписників через лише один і дуже популярний пост. Я підписалась на сторінку Бездомний.ua. Вони, російськомовна сторінка, яка постила там різні штуки про війну. Я не задумалась, чого така назва, нічого. Просто подивилася. Була підписана 2 дня до поста, де прапор України, і там написано ми переможемо, ми єдині. Я таке починаю читати, а там просто такі жорсткі російські вкиди, только русскоговорящие города защищают Украину, московський патріархат защищает Україну. Я в смислі, камон, мій тато в ЗСУ зараз на фронті, україномовний, ніякий не московський патріархат. Він почав реально автор ділити людей на україномовних, російськомовних. Тому мені здалось важливим запостити інформацію про цю сторінку, що вона працює на розкол суспільства та на наведення паніки. Та я написала пост, що не так зі сторінкою Бездомний.ua. Тому що я хотіла показати, що ми не знаємо, хто автор, бо автор невідомий. Контент дуже сумнівний, оскільки розколює суспільство. Я там чисто фактаж написала, підкреслила ті такі сумнівні речі, які в мене викликали занепокоєння. Пост дуже круто залетів, 1 мільйон охоплень для мого маленького блогу і 150 тисяч поширень. Це дуже круто, але за декілька днів мою сторінку було видалено після атаки ботів. Як відбувається атака ботів? Ти собі таки сидиш, все нормально, а потім на тебе підписуються тупо тисячі людей. Ти заходиш на ці сторінки і дивишся, що це боти. Як ти знаєш? В них 7 тисяч, вони підписані на 7 тисяч людей. В них геолокейшн Індія, в них геолокейшн Рашка, Казахстан і так далі. Я свою сторінку зробила приватною після цієї атаки. Ось, а потім відкрила і бац, мою сторінку видалили. І зараз ти щось робиш над тим, щоб її повернути? Я звернулася до Мета, головного офісу, там працюють мої знайомі, і вони подали мою заявку на розгляд. Також мені написав радник міністра цифрової трансформації,
що типу поможе порішати там з Фейсбуком. Зі своїми. Так, тому сподіваюся, що все буде добре, а якщо ні, то ця жертва гідна того. За моїми особистими відчуттями, Львів у цей період, за винятком регулярних повітряних тривог та певних мір безпеки, як то ось ця доволі крипова упаковка для статуй, продовжував жити своїм відносно спокійним життям. На вихідних увесь час вулицями міста гуляла просто якась аномальна кількість людей, а майже всі заклади навіть і не думали зачинятись. І тут би міг бути якийсь турбогастродайджест із тих, що я для себе відмітив. Але натомість нагадаю, що іноді замість зайвої чашки кави краще долучитись до якогось волонтерського збору коштів. Це наразі потрібніше. Війна все ще продовжується, і я сподіваюся, що хтось з вас натрапив на це відео вже після перемоги і дивиться це, наче якийсь щоденник цього періоду. В будь-якому разі, дякую вам за те, що подивились, коли б ви це не зробили. Не забувайте про всілякі там ютубні кнопочки знизу, і, як завжди, побачимось в наступному відео.